Як діяти жителям Чернігівської області в разі надзвичайної ситуації чи воєнної загрози? І де в Чернігові навчають основам домедичної допомоги та навичкам поводження зі зброєю? Про все це сьогодні поговоримо разом із Олександром Тарнавським, учасником бойових дій в зоні АТО ООС. Вітаю вас. Добрий день. Також в нашій студії сьогодні Олександр Бабич, інструктор Центру спеціальної підготовки «Вовкулака». Доброго вечора. Доброго. Отже, другий тиждень у Чернігові учасники бойових дій проводять вишкіл для цивільного населення. І треба зазначити, що 5 лютого чернігівці мали можливість долучатися до таких навчань. Там навчали основам домедичної допомоги, поводження зі зброєю. Чому там навчилися чернігівці і навіщо взагалі їм це потрібно? Давайте подивимося у сюжеті наших колег з новин. Лежачи на підлозі, чернігівка Юлія практикує накладання джгута на ногу. Я сподіваюся, що навчилися наданню першої медичної допомоги, так? Зупинці кровотечі в екстреній ситуації. Існують різні загрози, а на сьогоднішній день загроза значно вища, ніж завжди. Проводить навчання парамедик Тетяна Влащенко. Вона мала досвід евакуації поранених, їздила в зону ООС у складі добровольчого підрозділу. Ми тепер це робимо двома руками і протягуємо з самого початку. Чому ми не робимо такого з рукою? Тому що ми розуміємо, що у нас одна рука поранена, і якщо він у нас буде в такому положенні повністю розтягнутий, і ми будемо його накладати, то ми не зможемо попасти трясущимися в крові руками в цю пряжку і замотати його дуже швидко. А час у нас він найкритичніший. Ми повністю закручуємо максимально туго. Відкрите заняття з основ домедичної допомоги в умовах надзвичайних ситуацій пройшло у Чернігові у суботу, 5 лютого. Відвідали його близько 30 чернігівців. Я вважаю, що такі заняття важливі не тільки прямо зараз, вони важливі завжди. Ніхто ніколи не може бути впевнений 100%, що нічого не трапиться з нашим регіоном. Тим паче, що ми досить поруч із Росією, із Білорусією. Тому я думаю, що ці навички зараз можуть бути надзвичайно корисними, можливо, навіть в майбутньому врятувати комусь життя. Після домедичного курсу ветеран бойових дій на сході України Владислав Шатіло розповів про основи поводження зі зброєю. Сюди ми ложимо палець і завершуємо вистріл. Тобто, другі всякі моменти, там ми його носимо, ходимо, там, ну, любі маніпуляції. Тобто, ну, видиш цель, тоді вже, ну, ложиш палець на спускову скобу і производиш вистріл. Охочі вчились розбирати та збирати автомат. 23-річний Віктор Прокопович каже, згадав шкільні роки. В школі коли-то от на ДПЮ. А так вообще для себя, для всеобщего развития, почему бы и нет? Ну, всегда нужно уметь владеть оружием, это неплохо, мне кажется, для своего же развития. Олександре, розкажіть, будь ласка, тепер, чия це взагалі була ініціатива проводити вишкіл для цивільного населення? Ну, ініціатива – це все українська. Проводиться в всіх регіонах, абсолютно, у всіх обласних центрах України, з центром, звісно, в Києві. Тобто звідти пішло перша ініціатива взагалі проводити такі от заходи. Від кого саме? Ну, це колишні бійці полку Азов, нині політична партія «Національний корпус». Аби не використовувати там назву партії, якось не ангажувати людей, щоб вони не до цього не ставилися, якщо це якась там політична. Ми створили таку кампанію «Не панікуй, готуйся», яка не зобов'язує там ні симпатизувати нам на виборах, там чи підтримувати нас, чи вступати до наших лав. Тому ми вибрали от таку іншу назву. Для чого? Давайте пояснимо загалом, для чого це проводиться? Ну, основна мета – підготувати цивільне населення до надзвичайних ситуацій. Ми живемо в, ну, такий, по-перше, і час, коли не зрозуміло, як от, що буде завтра, або післязавтра, або через місяць. І, по-друге, ми живемо з такими державами поряд неадекватні диктатори, як Лукашенко і Путін, які невідомо, що їм стукне завтра в голову. І так як от з теробороною, там, з регулярною армією і силовими структурами, у них все зрозуміло, тобто у них є чітке командування, ієрархія, структура, тренування і підготовка. А звичайні люди, які зараз
стикаються з цими інформаційними атаками і інформаційними вкидами про те, що завтра війна, там, що всіх вас там будуть бомбити. Люди починають панікувати, і це дуже погано. Тому наша ініціатива, в першу чергу, для звичайних цивільних людей, для бабусі 70-річної села, для жінки 20-річної, для підлітка, які не знають, що їм робити, якщо завтра почнеться війна, їх чоловік буде мобілізований або буде воювати, там, наприклад, а що робити їм, вони не знають. Тому ми для всіх просто звичайних людей, які не мають участі, там, якогось досвіду участі в бойових діях, не мають якогось багажу знань, які мала б давати держава, тобто цивільна оборона наша мала б працювати і проводитись якісь курси, якась інформаційна кампанія в ЗМІ, наприклад, що робити людям взагалі. Хто та як може потрапити на ці навчання? Будь-хто бажаючий. Абсолютно всі бажаючі. Відбір якийсь є? Ні, ніякого відбору нема. Ми не даємо якихось важких фізичних вправ, ми не готуємо бійців до якогось підрозділу. Ми даємо загальну інформацію, яка просто може вміститись в голові як 70-річної бабусі, так і 16-річного підлітка, там, що має бути у нього в аптечці, куди йому йти в разі обстрілу, і як він може допомогти і бути корисним державі, як може зберегти своє життя. Яким чином дізнатися про те, що будуть проводитися навчання, і яким чином можна з вами спілкуватися? Це головна наша проблема. У нас, крім соцмереж, на жаль, немає ніяких варіантів, де ми можемо анонсувати. Ми активно розповсюджували це в Фейсбуці на своїх сторінках, тобто ті хлопці, хто проводили ці вишколи. Ми давали рекламу в найвідомішій інстаграм-пабліки Чернігова, тобто місцеві пабліки великі. І у нас є телеграм-канал, де ми, окрім тих вишколів, що ми проводимо на свіжому повітрі, збираємо людей, що, де треба показувати наочно. В телеграм-канал ми знімаємо ще відео, там, наприклад, аптечка, тривожна валіза. Це все ми, то, що можемо вмістити в 5 хвилин, карта, там, наприклад, куди бігти при обстрілі. Це все ми викладаємо на телеграм-каналі, назва НК Чернігів. Чернігів через букву H. Там можна знайти всю інформацію, і ми анонсуємо. Також будемо старатись, ми комунікували вже з місцевою владою і з обласною щодо висвітлення в ЗМІ, у нас є і комунальні телеканали, але, на жаль, не відгукнулись на таку, не допомогли нам у рекламі. Тому все своїми силами, коли люди бачать в соцмережі, одна людина побачила, зробила репост, у неї там друзі побачили. Ну, ви задоволені, що першого заняття прийшло 30 людей, чи ні? Це достатньо, як ви вважаєте? Я вважаю, що взагалі кожен містянин має розуміти, йому ж не обов'язково це на війні скористатися тими знаннями. Вони можуть знадобитись будь-коли, тому я вважаю, що людей має бути багато, але от уже друге заняття, яке було у нас 13-го числа, на нього прийшло вже майже 80 чоловік. 78. Ми про нього трохи пізніше поговоримо, перейдемо до вас, пане Олександре. У центрі спеціальної підготовки Вовкулака так само проводяться навчання. І нещодавно, 11 листопада, розпочався курс, який має назву «Курс з власної безпеки». Угу. Давайте детальніше розкажемо, з чого він загалом складається. Детальніше розповів би, напевно, той інструктор, який його проводить. Загалом, про судячи що? З назви, це в курс власної безпеки. Тобто безпеки дома, безпеки на вулиці, знову ж, безпеки на місцях масового скупчення, також в умовах терористичної небезпеки, дії в масових місцях, знову ж, також при загрозі війни. Тобто або там немає в умовах бойових дій. Немає суто направленої інформації, як діяти у разі воєнної загрози. Тобто там загальна інформація. Є окремі лекції, так, які стосуються того чи того, наприклад. І є окремі лекції, що стосуються безпосередньо бойових дій та дії цивільних під час бойових дій. Поясніть, як проходять саме цей курс? Раніше цей курс відбувався очно. Тобто люди приходили, там ми домовлялись на якийсь час, зазвичай це вихідний день, збирались, навіть приїжджали з інших міст, там, з Києва, з Одеси, і проводились курси. Зараз в умовах пандемії, тобто ми стараємось не збиратися, тому це проходить онлайн. Так.
І на онлайн так само збираються люди з України всією? А онлайн зібратися з усієї України легше, тому набагато що не потрібно легше. Нікуди їхати, ти перейшов за посиланням і проходиш курс. Яка інформація, на вашу думку, найбільше зараз цікавить людей? Що вони хочуть знати? Людей завжди цікавить та інформація, яка подається в даний конкретний момент по засобам масової інформації. Тобто там вистрілила якась новина, та ось у нас загроза там прямого вторгнення в Україну. Людей цікавить саме оце. Тобто як тільки ця загроза відійде на другий план, у людей вона також відійде на другий план. Зараз так. Можете сказати, скільки людей цю лекцію першу прослухало 11 лютого? Да, там щось за 30, наскільки я знаю. 30 людей одночасно слухали лекцію. І вони не тільки з Чернігова, правильно? Так, звичайно. Як стати? От розкажіть, як долучитися до вашого навчання? У нас також є там ресурси, тобто сторінка Facebook, це основне, де відбувається інформування про заходи, які у нас відбуваються. Також є там телеграм-канал, це «Спиво в кулака». Там також можна подивитись ці анонси і записатись на курс. Також іноді бувають, наприклад, пропозиції там якісь от корпоративні, наприклад, якась там якщо контора, компанія хоче навчитися окремо. Якась компанія зацікавилася якимось конкретним курсом, або якщо група людей там зібралась, їх конкретно зараз цікавить саме та тематика. Тобто ми збираємось і проводимо по конкретній темі заняття. Якщо в разі Олександра Тарнавського, вони учасники бойових дій, хто викладає у вас? Ну, у нас, скажімо так, інструктори усі, також учасники бойових дій. Ну, там є один інструктор з Такмеду, він якби не є учасником, але він також був у зоні бойових дій і проводив заняття і для спецпідрозділів, і для військових. Так, люди досвідчені. Ну, будемо надіяти, що так. Олександр, ви казали про те, що 13 числа у неділю проходили наступні заняття, і це були навчання зі зброєю, правильно? Так. На відкритій місцевості. У нас є фотографії, зараз глядачі зможуть так само побачити. Ви казали, що вдвічі більше вже людей прийшло. Чому, як ви думаєте? Та навіть цікавіше зі зброєю? Вдвічі. Просто краще спрацювали анонси, ну, тобто більше вже за тиждень була інформація поширена, тому більше людей репостили. Зброя, зазначу, це не справжня, це макети масово-габаритні, ми не даємо свою власну зброю. Ми тренуємось паралельно зі своєю зброєю, виїжджаємо самі, а цивільному населенню ми, на жаль, не можемо, тому що правила користування не дозволяють. Ну, тобто нас дозволи заберуть за це. Чому змогли тоді, що змогли пояснити і навчити цього разу? Ну, якщо першого разу ми ознайомлювалися з елементарними правилами поводження зі зброєю, тобто як її взагалі тримати, як не підстрілити самого себе або когось ближнього, то тут уже більш показали різницю, наприклад, системи АР і системи автомата Калашникова, тому що зараз в Україні серед наших інструкторів вже поширені інші моделі вже з калашниковими не так багато людей користуються. Тому показати новий вид зброї, в чому різниця, там елементарне снаряджання магазину там, чи перезарядки. Показали стійки, позиції, з яких можна стріляти взагалі. І вже люди тренувались просто взяти в руки зброю, снарядити магазин, дослати патрон-патронник і зробити вистріл. Тобто вже вчились, якщо буде така критична ситуація, що робити. І зазначу, що ми всіх агітуємо купувати зброю. Зараз це легально можна і гладкоствольну, і нарізну. Тому що ніхто не робить людину відразу там якимось вбивцею чи якимось схибленим, якщо він купив зброю. Це просто зброя, яка стоїть в сейфі, і вона може захистити вас від вбивці або від якогось незаконного збройного формування,
мародерів. Тобто, якщо в країні щось сильно поміняється там, або буде повномасштабна війна, ніхто не застрахований від того, що до нього додому прийдуть, або він там буде виїжджати, припустимо, сім'я виїжджає в Київ, вони там зупинили машину, якісь незаконне збройне формування вимагає там віддати всі цінні речі. Ну, кожна людина має вміти захистити своє життя. Якщо це зрозуміло. Давайте повернемося до навчань. Більше там, та 80 людей було. Хто ці люди переважно були? Дуже різні люди. Взагалі не можна зробити якогось середнього зрізу, тому що були жінки за 50 років. Були звичайні чоловіки там, декілька, от, що мої знайомі, взагалі, яких я не очікував побачити, вони кажуть, от ми купили зброю, хочемо з кимось комунікувати в разі, якщо буде якась там надзвичайна ситуація в країні, ну, або повномасштабний наступ, то з кимось досвідченим об'єднуватись. Були представники от бізнесу, наприклад, перевізники, які кажуть, ми готові для евакуації надавати маршрутки, і навіть є там своя цистерна, де заправлятись. Тобто, якщо буде війна, то ми готові там, не в Чернігівській області, припустимо, а десь там прохід на Крим роблять, ми готові звідти людей привезти, дати свій транспорт. Якщо тут буде у нас, звідси вивезти. Ну, тобто люди дуже різні, і всі хочуть зробити свій вклад дуже різний. Хтось хоче бути просто інформатором і залишити тут там, в разі якоїсь окупації. Хтось хоче взяти в руки зброю, хтось просто хоче для себе ці навички мати, щоб... А раптом, хто навчає поводженню зі зброєю? Ну, якщо ми говоримо про вчорашній день. Навчали всі колишні бійці, учасники бойових дій, з великим дуже досвідом, тому що один з інструкторів – це той хлопець, якому, по-перше, прострелили груди, і він мав досвід, рятував в тому числі сам себе. Потім йому відірвали ногу, він теж накладав собі жгут. Ну, все це відчув на собі, і він повністю володіє інформацією не в теорії, а він це все розуміє на практиці. Як не панікувати, і як залишитись живим, коли отака критична ситуація прийшла. Ну і учасники бойових дій не тільки з Азову, а й з інших підрозділів теж. От Олександр Рижевський, досвідчений також хлопець, який показував, як тримати зброю, як нею користуватися. Дякую. Олександре, якщо ми говоримо про центр Вовкулака, чи навчаєте ви там поводженню зі зброєю? Так, це спочатку це був навіть основний напрямок діяльності. Тобто після 2014 року багато саме людей зацікавилось от конкретно цією темою. Тому спочатку більше навіть було курсів по поводженню зі зброєю. Тобто, як для військових, ну я це тоді ще не застав, там в армії перейшов трохи позже. Потім і для цивільних. По-перше, багато людей, які не мали навичок, які не проходили службу в армії, але вони були зацікавлені. І багато хто з людей тоді купив собі власні там, наприклад, карабіни. А хтось, якщо це там будемо казати, журналіст або щось там суддя, купив собі травматичний пістолет. А якщо зараз ми говоримо про цю хвилю інформаційну з приводу воєнної загрози з боку Російської Федерації, зараз ця кількість людей збільшилася, яка хоче навчитися поводитися зі зброєю? Зараз я б так не сказав, у нас, але у нас в принципі і так багато людей було, яким було цікаво пройти курс. Тобто у нас одне заняття могло там, на одне виїзне заняття, це там до 30 людей збиралось також, цивільних. І тобто у нас там були дні, наприклад, той же самий день новачка, це людина просто приходить, вона взагалі не знає, що таке зброя, і її знайомили з основами. Давали так само дерев'яну зброю, чи все ж таки справжню? Спочатку на дерев'яну, у нас також масогабаритні макети є, і так, на тирах, на полігонах ми виїжджали, і давали навіть постріляти з бойової зброї, скажімо так, з мисливської зброї. Звісно, техніку безпеки, виконуючи техніку безпеки, тобто на кожну одиницю там у нас був окремий інструктор, який не відходив, дихав. І все те саме, ви кажете про минулий час, все те саме і зараз можна, так організувати? Так, звичайно. Зараз більше стало людей, які купили вже власну зброю і от цікавляться вже
по роботі конкретно із цією зброєю. Ми ще говоримо про курс з власної безпеки. 11-го пройшла, числа пройшла лекція. Наступна. Коли буде лекція? Коли можна доєднатися? Краще зайдіть на сайт, на сторінку. Це стало кулака. Мені і дуже... ми зайшли на сторінку, і вона буде 18 лютого. У мене просто свої курси, і так, паралельно у мене ще своя якби робота. Тому я не відслідковую часу взагалі мало. Ви інструктор з яких? Ну, я навчання? Взагалі займаюся більше стрілецькою підготовкою, тобто якось так. Так, зрозуміло. Олександре, ваші заняття наступні коли будуть? Будемо анонсувати завтра. Це буде або субота, або неділя. Ми зараз домовляємось про приміщення, тому буде залежати від того, на який день нам дадуть приміщення, чи суботу, чи неділю. Що там буде? Буде мінно-вибухова справа. Ну, тобто це не означає, що ми людей будемо саперів з них робити, я б інженерів. Ну, але елементарні речі будемо показувати. І знову медицина, тому що дуже багато от тих, хто приходили на другий вишкіл, не пропустили до медичної допомоги, дуже просили повторити. Тому будемо повторювати ще медицину. Ще хотіла уточнити, до вас на навчання, і до вас, Олександре, і до вас можуть приходити люди молодше 18 років? Можуть. Ви дозволяєте? Звичайно. Головне, щоб це були не прихильники ОПЗЖ або інших колаборантів. Що ви скажете? Ну, у нас є молодіжна група, тобто окремо, у нас взагалі є секція, так. У нас окремо займається є і ножовики, тобто хлопці, які прийшли до нас і якби проводять там свою секцію. Окремо у нас є заняття з молодіжною групою. Тобто туди, якого віку там можуть набирають, займатися діти? Ну, набираємо дітей з 14 років, якщо є дозвіл батьків, якщо немає медичних протипоказань, то проводимо там заняття цивільної і до військової підготовки. Тобто є якісь елементи патріотичного виховання і плюс, якщо там діти виростуть і захочуть зв'язати своє життя там з військовою справою, то вони будуть мати якісь знання вже про це. І так. Потрібно їм це, не потрібно. Ми поговорили про навчання, які ви проводите, а ще хотіли поговорити якраз те, що ми анонсували на початку, що з собою потрібно мати в разі надзвичайної ситуації. Ми будемо далі говорити про тривожний рюкзак. До речі, от таке визначення, тривожна валіза або рюкзак. Що це має бути насправді? Рюкзак чи сумка? Ну, звичайно, бажаний рюкзак, але ну, як у кого вже вийде. Тому що людині може довестись пройти велику відстань, ну, там, велику територію. Якщо от, там, пішки, допустимо, будуть виходити з Чернігова, якась сім'я буде, нема мосту там, чи ще якісь обставини, і треба далеко йти, то звісно, що легше кожній людині, коли у них на плечах висить. Тому давайте розкажемо, що основне там має бути. Дивіться, я відразу зазначу, що основне – це найголовніші речі, які є в побуті у людини. У кожної людини може бути різні речі, найголовніші, найважливіші для її, ну, для того, щоб там в критичній ситуації зібрати. Взагалі, от сам сенс цієї сумки, це зібрати у кожної людини, має бути зібрано документи, наприклад, в одному місці, якщо у вас навіть будинок, просто якась пожежа сталася, щоб ви не бігали по квартирі, не шукали, там паспорт, там свідоцтво про народження, там гроші, цінності. У вас має просто бути все компактно десь поряд. Ви знаєте, що документи в одній папці, що там де є теплі документи? Речі. Давайте покажемо, як вони... Документи в одній папці. У мене у вас разом з дружиною тут, у нас вдвох документи разом. Зберігаються у моєї дружини в тривожній валізі. Все тут, складаємо в один пакет. Тут є все цінне, що мені потрібно. Всі паспорти, свідоцтва, чи дипломи. Треба їх герметично? Це ж папір все ж таки. Чи треба його герметично якось пакувати? Бажано зіп-пакети. Тобто зіп-пакет, файл, ну і в якусь папку потім всунути. Що ще є? Обов'язково засоби особистої гігієни. Це зубна щітка, мило, там, шампунь, крем, зубна паста і все те, чим користуються люди. Ну, саме головне, основні просто засоби гігієни. Я буду показувати те, що в мене в аптечці, але це не обов'язково в аптечці, в тривожній валізі, але це не обов'язково, що у кожного має бути. Це сигнальна ракета, щоб в критичній ситуації теж можна показати своє місцезнаходження або там комусь нанести пошкодження якісь, якщо
Але не у всіх воно є. Розкажіть, можна придбати, де це можна придбати? Дивіться, я думаю, що якщо у людей є доступ до інтернету, можна на якомусь OLX знайти такі маленькі, є по 200 гривень, двохствольні ці сигнальні ракети. Вони особливо недорого коштують. Можна такі купити військові, можна взяти ці, як для полювання використовуються. Взагалі краще з собою мати, навіть осінню, коли йдете там по гриби, ну там, чи свою бабусю відправляєте, щоб, якщо людина загубилась, якщо десь застрягла в якійсь болоті, ну краще з собою мати десь в побуті, просто для в побуті, да, для життя. Хотіли повернутися щодо документів, уточнити, там має бути паспорт чи всі документи? У мене які там є? Всі документи, які, от якщо мені завтра доведеться вибігти з квартири там з самим головним, то у мене тут все, що мені треба. Головне право власності, які у вас є, там, наприклад, на якісь земельні ділянки, там свідоцтво ваші про народження, про там реєстрацію шлюбу, якщо це важливо. Ну і такі найголовніше, що є у людини, за її життя зібралося. Якщо ми купуємо сигнальну ракету, треба якісь дозволи на неї? Ні, ніяких дозволів, це дозволено законом. Сигнальні ракети, вони ж різні бувають. Є пістолети чи сигнальні, як на кораблях колись використовували, може і зараз використовуються. Ну, тобто це річ, яка може будь-якої цивільної людини використовуватися. Рухаємося далі. Що ще там є? Фляга для води. Тобто вода обов'язково має бути... запас води має бути, якщо ви вибігаєте там з квартири, там, чи обстріл, чи ви збираєтесь кудись ну, міняти місце своє перебування, то у вас має бути запас води, ну, хоча б на 2 дні, щоб ви було що пити. Має бути посуд обов'язково, тобто ложка, вілка. Ну, якщо зручно, там можна купити за там 100-200 гривень мультитул, який розбирається. Якщо це казанок або там металева кружка, ви можете в ній приготувати їжу собі там на крайняк. Карта місцевості, де ви збираєтесь знаходитись. Якщо людина вміє орієнтуватися. Якщо вміє, звичайно. І ну, якщо вже на випадок, коли не будуть працювати телефони, якщо не будуть працювати там або зв'язку не буде. Якщо не буде зв'язку, дуже раджу Maps.me, карти, які працюють по всьому світу без ніякого з'єднання з інтернетом. Так? Так. Ну, до карти, звичайно, компас має бути. Будь-якого ну, і бажано варіанту. Тоді вже і вчитися розрізняти і користуватися. Обов'язково. Це ті знання, от, які ми надаємо, що... Чи навчаєте ви орієнтуватися? Будемо навчати. Ми навчали десь місяць тому. У нас було таке навчання по карті. Орієнтувались, виходили там в Рібки, і там побуло, там орієнтувались. Мультитул. Це ножиці, ну, набір плоскогубці, ножиці, ніж і... різні для нього насадки, там, які використовуються як викрутка. Ну, так. Як різні викрутки. Тому теж має бути якийсь якісний, бажано, щоб, дивлячись, як у людини вистачає на кошти, але бажано, щоб це було якась не ламаючися, там, які не лопне у вас в руках. Ну, у мене ще є захисні окуляри, які... Ну, це такий нюанс, ну, це не обов'язково сказала, так. Це окуляри, які просто я бачу, у вас ще є сокира, ніж. Так, є пила. Ну, це теж не обов'язково, це просто, якщо воно не займає багато місця і не важке. Тому... Хотіла, до речі, уточнити, скільки загалом обійдеться людині, чи прикидували ви так, в грошах? Та дивлячись... Ну, наприклад, мінімально або середня якась вартість. Ну, дивіться, мультитул можна купити за 300 гривень, ну, це коштує 6 тисяч. Ну, тобто, різниця дуже велика. Те ж саме окуляри, можна купити сонцезахисні, ну, звичайні елементарні окуляри, щоб людина там не поцарапала очі собі десь, якщо буде йти. А можна купити там за 200 доларів. Тому, ну, мінімум, ну, я думаю... 5-6 тисяч точно обійдеться, тому краще купувати потрохи купувати це все. Ну, я думаю, у кожного є зубна паста, там цей набір. Це зрозуміло. Рюкзак, якщо у людини нема, ну, можна використати сумку там або щось замінити. Якщо ми говоримо про гроші, яким чином їх треба з собою брати? Ну, там складаємо в один... Обов'язково зіп-пакети, вони мають бути. Мають бути сміттєві пакети, на всякий випадок, краще більшого об'єму. І зіп-пакети, в яких ви будете, ви можете їх згорнути, якщо там на випадок промокнете десь. А загалом можна їх класти в рюкзак? Ні, ну, і гроші краще окремо при собі. Ви ж будете ключі від автомобіля, від квартири там. Краще при собі десь сховати там внутрішні кишені, тому що
Ну, невідомо, хто, якщо критична ситуація, хто як себе поведе і хто як захоче там у вас відібрати. Ще бачу, у вас знизу є і спальник, є і каремат. Так. Це так само обов'язково мати з собою? Виходить такий дуже бажано. Об'ємний. Ну, дуже бажано. Це не важкі речі, каремат важить 100 грам. Давайте покажемо, що це таке взагалі. Це для того, щоб можна було десь або переночувати, або лягти, якщо це волога погода, якщо це як зараз от зима. Ну, людина... Десь переночувати це просто в лісі не зможе. Тому просто постелити і на ньому лягати. Лежати. Да. Можна його і займатися. І ще обов'язково я бачу у вас аптечку. Так? Обов'язково. Про аптечку нам зараз допоможе розказати Олександр. Ми так само вас бачимо там. Давайте зараз основне. Що ми кладемо в аптечку? Ми розрізняємо взагалі три види аптечок. Це аптечка, яка знаходиться там на вас у швидкому доступі. Це аптечка, яка там допоможе вам у випадку якихось травм, поранень або вам. А яку треба брати? Ви кажете, їх розрізняють декілька. А яку треба зібрати? Я ж поступово намагаюся розказати. У вас у цій аптечці мають там бути бинти стерильні, нестерильні, бинт, наприклад, еластичний, бандажі, пару турнікетів, ну, жгутів обов'язково має бути, ножиці атравматичні. Або звичайні можуть бути? Можуть, але не бажано, тому що у випадку поранень виникає необхідність там зрізати одежу. І у цьому випадку ви можете нанести травму людині. Так. Тобто, Все це, що у вас є, можна купити в аптеці, правильно? Так, звичайно, або в аптеці, або є спеціалізовані там сайти, там, не знаю, реклама, можна, не можна. Краще не треба. Ну, тоді, окей, не буду. Є спеціальні сайти, які дозволяють вам там скуповувати речі, необхідні для виживання в таких умовах. Ви кажете джгути, якщо людина не встигла, наприклад, купити, укомплектувати цю аптечку, що вона може з дому так прям взяти і покласти собі? Та можна і з одежі зробити. Це складніше, але можна. Була ситуація з човном, якщо ви пам'ятаєте. Я також був тоді присутній. На Десні, коли поранили чоловіка. Так, ми надавали там допомогу. І от людина, яка перше його побачила, він там з мопеда зняв резинку, він замотав, потім її затягували, але можна і так навіть. Давайте, знаєте, визначимось, коли їй треба збирати цю валізу? Як зрозуміти так, це? У нас в країні війна вже там 8 років іде, да? Там війна не об'явлена, вона ще якби раніше, там ще з 90-х років у нас йшли конфронтації там і по поводу флоту, і по поводу там острів Тузла. Тому валізка у нас має бути, якщо не спакована завжди, то принаймні у нас мають бути речі знаходитись недалеко від цієї валізки. Або хоча б розуміння, що туди хапати і класти. Справа в тому, що якщо там вийде надзвичайна ситуація, так, у вас може не бути часу на те, щоб її збирати. Тому ви завжди повинні знати, якщо у вас ось є валізка і якісь речі не в ній, то де їх взяти швидко і покласти туди. Ми навіть от розрізняємо, у мене, наприклад, валізка своя, у там дружини своя, у дитини своя. Документи у нас також там знаходяться окремо, тому що ми не факт, що зможемо зібратися, і навіть дитина, якщо загубиться, у неї мають бути якісь документи, якась ідентифікація. Тому от навіть так. До речі, по поводу аптечки я не доказав. От перша, це перша необхідна там домедична допомога. Друга аптечка, це аптечка з необхідними ліками там конкретно для вас, там сезонні. Якщо ви алергік, то там якісь особливі ліки, і має бути інструкція. Тобто, якщо з вами щось станеться і вам необхідно приймати якісь ліки, то ця інформація також має бути. Цю аптечку ми там вже в рюкзаку несемо. І третій там рівень, це якщо ви там проходили курси з тактичної медицини, і там вже окремі аптечки. Тобто, якщо ви можете кваліфіковано надавати допомогу, то там ще є окрема аптечка, там окремий рюкзак.
зібрали тривожну валізу або рюкзак. Як діяти далі? Ну, раптом щось стається, надзвичайна ситуація. От, Олександре, який має бути алгоритм дій в людини? Чи є він визначений? Я такого алгоритму не знаю, чесно, тому що ніхто не знає, який формат може бути там повномасштабної війни. Ну, наприклад, наступу. Якщо там ситуація, якщо це буде атака з повітря, один сценарій. Якщо, наприклад, ми там заздалегідь дізнаємось, інший. Звичайно, от є у нас, наприклад, в організації є прописано різні сценарії. Можемо основні якісь зараз озвучити? Дивіться, у нас, можу основне сказати. От, коли до нас звертаються люди, просто цивільні, які кажуть, що ми хочемо з кимось в групі там навіть евакуйовуватись, діяти. У нас є, по-перше, місце збору визначене. Це Незалежності 21. Ми це відкрито всюди можемо говорити. Це наш офіс. Підвальне приміщення з водою питною. Людям можна туди? Так. Тим, хто захоче? Ну там, як мінімум, місце або збору. Зможе. В будь-якому варіанті подій. У нас є там супутниковий зв'язок. На той випадок, якщо там ляжуть звичайні телефони, у нас є супутникові, щоб зв'язуватись там з іншими регіонами, це по-перше. По-друге, звідти ми можемо при будь-якому розвитку подій, якщо це, наприклад, пробивають дорогу там на Крим, нас не зачепило. Тоді ми там збираємо прямо на офісі гуманітарну допомогу. Ми визначаємо, хто скільки ліжок може розмістити там евакуйовані сім'ї. Там збираємо, у кого людей, які є транспорт, тому що у нас майже у всіх є машини, і кожен буде готовий. Ми от уже мали досвід там в Ічню їздили, евакуйовували. Кожен буде, скаже, я готовий дати машину, готовий поїхати там з Маріуполя образно, вивозити людей. Зрозуміло, так. Інший там може, наприклад, піти група людей здати кров для військових, які там... Це буде визначатися вже пізніше, так? По місцю будемо орієнтуватися. Головне – мати місце збору і план дій для своєї сім'ї, групи от людей. От хотіла поговорити, у вас є дитина. Яким чином ви зараз проробили вже цей алгоритм? Є хвилина буквально. Дивіться, у нас є, по-перше, у нас ситуація, як ви кажете, може бути різні. Тобто спочатку у нас повинно бути що? У нас повинний відбутися збір. Тобто у нас, якщо я там на роботі, дружина ще десь, дитина там в школі, так, то у нас є там декілька точок збору. Тобто основна там резервна і запасна. Да? Тобто якщо з однією підкажіть точкою... Підкажіть людям, як визначити основну резервну? Ну, наприклад, основна точка біля будинку. Якщо з будинком щось сталося, так, або якесь там стихійне лихо, або... ви не можете добратися туди, до будинку, то у вас є наступна точка, де ви далі можете зустрічатися із членами родини. Яку обирати, якщо раптом це дійсно воєнна якась загроза, яку точку обирати резервною? Ну, наприклад, це перше – будинок, друге – там, наприклад, будинок там, батьків, який знаходиться у іншому районі, або будинок друзів, які там знаходяться десь там неподалеку, і ви можете туди добратися. Зібралися. Що далі? Буквально залишається дуже мало часу у нас на останок. Далі діємо по ситуації. Тобто ми можемо залишатися, наприклад, якщо у нас навіть відбуваються військові дії, але у нас є, наприклад, члени сім'ї, які не транспортабельні. Так, ну, їх, звичайно ж, ніхто не буде полишати, тому такі сім'ї залишаються. Є люди, які там працюють на об'єктах там критичної інфраструктури, так, і тобто вони... Але якщо є можливість, треба виїжджати. Якщо передбачаються бойові дії у населеному пункті, то, звичайно, так краще виїхати, тому що гарантувати вашу безпеку ніхто не зможе в зоні бойових дій. Дуже коротко, буквально давайте по 5 слів тепер. Як в такій ситуації, коли зараз у ЗМІ багато інформації про можливий наступ з боку Російської Федерації, як залишатися спокійним і не панікувати? Коротко. Важно розуміти, така інформація проскакує кожні там півроку, і піддаватися паніці кожні півроку, це ніяких нервів не хватить. Тому так існує загроза повномасштабного наступу. А відбудеться цей наступ чи ні, ми ж достеменно цього не знаємо. У мене, принаймні, там таких товаришів за перебріком
немає, які мені можуть цю інформацію донести. Тому важливо фільтрувати, по-перше, інформацію, тому що дуже багато психологічних операцій проходить на самому ділі і намагаються розкачати країну зсередини. Тому любу інформацію, по-перше, потрібно перевіряти. У декількох істочниках, і на декількох ресурсах хоча б. І потрібно думати, для чого ця інформація, наприклад, могла доноситись, і який резонанс вона може викликати. І, Олександре, наостанок, коротко, будь ласка, дуже. Як не панікувати? Треба вірити в нашу армію, вірити в наших людей. Зараз от оці ось постійні розкачування в ЗМІ показали, що багато людей активізувались і винесли не гречку і сіль, а винесли патрони, зброю. В магазинах реально важко це придбати. Тому я бажаю, щоб всі вірили в нашу перемогу, в нашу силу. Ми не та армія, не та нація, яка була в 2014 році. Ми дуже зміцнили в всіх планах. Треба бути готовими обов'язково. Але Дякую. Панікувати не варто і боятись нічого, тому що ми сильні, ми готові. І я думаю, що у ворога нема шансів, і що вони навіть... Не рішаться сюди йти, і у них не вистачить мужності. Почули вас сьогодні. Дякуємо за участь у програмі. Вам нагадую, можете завжди передивитися наш ефір на сайті cnn.suspilne.media або ж на нашому YouTube-каналі «Суспільне Чернігів». Бережіть себе, залишайтесь з нами.